У середмісті столиці стріляли з гранатомета. Про це повідомило одне з інтернет-видань. Хтось здійснив один постріл у приміщення мостобуду на вулиці Паньківській. Повідомлення про звук, схожий на вибух, надійшло у поліцію близько першої години ночі. На місце інциденту правоохоронці виявили пошкоджений фасад будівлі, влучило на четвертому поверсі. Згодом знайшли відстріляний тубус з гранатомета. Інформації про жертви і постраждалих немає.